Привіт! Мене звати Андрій Рябов, я софтвер-девелопер, працюю в Апріорі вже 2 роки. Я почав займатися програмуванням ще коли був у 10-11 класах школи. Це був веб. Я навчився базових принципів HTML та CSS, допомагав батькові у створенні онлайн-калькулятору для світлових вивісок. А після школи вступив до ДНУ на прикладну математику, де й отримав більшу частину базових знань з програмування і математики. Десь на 3-му курсі вирішив, що гарна ідея розпочати пошук роботи, бо зазвичай це не так швидко. Знайомі, що працювали в Апріорі, порекомендували йти на курси, закінчив їх, отримав офер і сьогодні вже сам читаю лекцію на курсах по міжпроцесній взаємодії. В той момент, коли я прийшов на курси, в компанії проводився експрес-курс без лекцій, але з проєктом. Це було досить цікаво для мене, бо теорія у мене була. Упродовж 2 та 3 курсів в університеті основним, що я вчив, були принципи ООП, правила Solid, KISS, Dry та сам C#. А я хотів саме практики. Мої курси почалися з проблем з командою. По-перше, проєкт був на 20 плюс сторінок специфікації, що тоді з самого початку було дуже страшним. По-друге, команда була з 3 осіб, і так склалося, що за 2 тижні курсів змінилося 2 людини. За цей час лише я робив щось по проєкту, але коли нарешті зібралася остаточна команда, то для досвіду я вирішив побути дев-менеджером нашої команди, видавав задачі та керував процесом. До моменту релізу і захисту було готово 90% роботи. Проєкт був успішний, бо нам вдалося написати за 4 тижні необхідний функціонал. Окрім знань з практики, курси вперше показали мені, що значить робота в команді при розробці ПЗ – програмне забезпечення. Допоки ми не знайшли спільну мову у команді, робити щось загалом було майже неможливо. Ще в нас був ментор, і з ним було дуже цікаво, бо всі мої знання з ООП, Solid я міг легко підтвердити через інтерв'ю з ним, через рев'ю в тому числі. А на мітингах з ним та командою можна було розібрати проблемні місця коду та отримати повноцінний фідбек. А головне, в результаті я отримав першу роботу. Пройшов інтерв'ю з лідом, а потім ще з HR. На тех-інтерв'ю з лідом здалося, що я показав себе дуже крутим спеціалістом через моє потужне питання до нього. Після його питання про складність алгоритму, який я придумав для задачі, у відповідь я запитав: складність алгоритму рахувати по пам'яті чи алгоритмічно? Це, мабуть, було сильно. Але навіть зараз я не знаю, наскільки це питання було важливим для отримання оферу. Але ось так і отримав. Далі на моєму шляху було декілька важливих моментів, а найперший і найцікавіший я попав на проекти з C++ та зараз пишу на ньому. Хоч і закінчував курси з C#. Після інтерв'ю був вибір піти в веб чи на C++ із системним програмуванням, але для інтересу ризикнув та вибрав системне програмування. На початку можна було зловити приступ, мабуть, бо нелегко. Працювати C++ стало можливим тільки через те, що до отримання оферу я намагався вчити майже все, що не є platform-specific та не є знаннями тільки однієї сфери програмування, то чи веб, .NET, Desktop, Mobile Development і тощо. Дуже радий, що так склалося. Другий, коли я вперше працював із Juno. Ми вдвох займалися однією глобальною задачею по написанню частини функціоналу в драйвері. Оскільки я вже тоді був middle, то взяв відповідальність за задачі Джуна, контролював, давав підказки та інше. Чому це цікаво? Бо коли починаєш думати не тільки про свій код та складнощі, а тобі треба розуміти точний порядок роботи над задачею, розпаралелювати роботу, підбивати підсумки виконаної частини та оцінювати її якість, то це дає дуже крутий особистий розвиток. Я все так само гадаю, що курси є найшвидшим та найлегшим варіантом для отримання першого оферу. До речі, зараз наші курси включають теоретичну і практичну частину. Можна отримати знання з лекцій, попрактикуватися відразу після курсів отримати офер. Беруть не всіх і не завжди. Окрім навичок кодити, треба намагатися показати себе адекватним розробником, що може вирішувати свої та не свої проблеми. Придумувати ефективні підходи і вчасно домовлятися з колегами. Хард-скіли мають дуже велике значення, але не можна забувати про софт-скіли.
на них теж дивляться під час курсів. Тож, всім бажаю успіхів у пошуках першої роботи.